Sláva Jezusu Kristu. Veseku propodobný arkejepiskop metropolit Mečeslav Volkšeský, jepiskop Marian Bučák, otec Kyprian, vite pravoslavné cerkve, i pastor Taras, i otec Karapet, Vizminská cerkva. I vsi tutto presutniste, otci, brate e sestre, hoću, tak, vrete se odni pro jedni skrestejan. I sjodnišnje evanhelje nahadaje nama znake, kotri suprovođuju teh, jaki viruju v Isusa. Također ja zaraz bažaju projasnete dejaki oznake, jaki na moju dunku dopomahaju nam žete dorohoju jekumenismu. Щоб окреслити ці знаки, хотів би звернутися до цьогорічної теми, що стосується молитви за єдність християн, а також до досвіду святий Луїджі Оріоне, заступника зромадження «Мала справа Божого проведення», до якого належу я. Тема цього року має назву «Ми бачили Його зорю на сході і прийшли Йому поклонитись», яка запропонувана нам Радою Церков Близького Сходу, що базується в Бейруті, Лівана. Тому, звертаючись до цьогорічної теми, коротко згадаємо фігури мудреців. Мудреці відкривають нам єдність усіх народів, яких захотів Бог. Тут мудреці йдуть за зіркою. Християни Близького Сходу знайшли в зірці образ християнського покликання. Тож, я представляю перший знак – зірка. Зірка була знаком, яка провадила мудреців з далеких місць, із різних культур, до Ісуса. І представляє образ того, як християни збираються разом у спілкуванні один з одним, коли вони наближаються до Христа. Хоча християни належать до різних культур, мов, їх об'єднують спільні пошуки Христа і спільне бажання поклонятися Йому. Самі християни повинні бути таким чином символ, як зірка, що веде всі народи до Христа. Святий Луїджі Оріоне додав би девіз святого Павла, яко свято звершуємо сьогодні, «Instaurare omnia in Christo», тобто об'єднати все у Христі. Бути зіркою, що освітлює шлях до Ісуса, світло світу, це насамперед місія церкви. Саме в цій місії церква стає знаком надії в неспокійному світу і знаком Божої присутності серед його народу у труднощах життя. А тепер перейдемо до другого знаку. Буде єднаними у молитві. Коли християни
prebuvajut u presutnist ospoda i molit se razom, vone podibni do mudreciv, jaki v pale na kolina vidale jomu šanu i vidkrele svoji skarbe. Jihnih dariv je jak oznaka riznih aspektiv identičnosti Krista. Zoloto dla jeho korolivskoj vlade, ladan dla jeho božestvennosti, tamero, jake peredviščaje jeho smert. Kole kresteljane zberajuca razom i vidkrevajuto svoji skarbe ta srca na znak pošane do Hrista, vone zbahačujuca diljačes darame cech risnech točok zoru. Os, čemu mesi odni je tut razom i molimo se, pravoslavni, protestante, katolike. Tretja oznaka je stan. Ekumenizm milosrdnoj ljubovi. Takim činom, svijete Luigi Orione veslovev svi ekumenični impuls konkretneme žestame solidarnosti, previtnosti ta zustrici. Vin, svijete Luigi Orione, sam napisav tekst molitve na poludennu adoraciju presvjatech tajna z ekumeničnoju intonacijeju, щоб продовжити той встановлений самим Ісусом Христом для з'єднання окремих церков. І кожний день всі спільноти у світі, спільноти уріоністи, моляться, після обіду чи перед обіду, ця молитва про єдність християн. І що означає конкретно екуменізм милосердної любові? Означає бути привітними до людей, бути якого віросповідання або ж без жодної релігії, а несе в собі цей крок до стосунків з ними, з їхніми родинами, з громадами їхньої релігійної приналежності. Наскільки можливо і навіть більше, ніж можливо. У восьмому розділі Конституції синів Божого провидіння написано: «Наше зромадження зобов'язане молитися, працювати і жертвувати собою, щоб відновити порушену єдність у церкві». Сказав також святий Луїджі Оріоне: «Милосердя нас будує, об'єднує у Христі». Ось, милосердя як форма екуменізму включає повагу, самопожертву, солідарність, прощення, братерський діалог і так далі. Тому я вважаю, що подальші кроки до християнської єдності можна зробити через милосердя. Екуменізм знизу, можемо сказати, в якому не відмовляємося від богословського, доктринального та сакраментального шляху, яке вже йде, але насамперед прагнемо зцілити історичний шлях, що складається з розколів для подолання інших причин, які, на жаль, призвели до того, що більше не є єдиними. Ці причини, я вважаю, можна вирішити, починаючи знизу, через взаємне прийняття
premiatia, spirnu molitvu, spirnu robotu, spirnu pasterske inicijative, napreklad molitva, marša za žetja, socijalna prehalnost do horest bitnih srit molodi. До прикладу, хотів би навести наш центр Божого проведення у Львові, який відкритий для усіх. Ораторія, наприклад, приймає хлопців та дівчат не лише греко-католиків, а й протестантів, православних, а також серед аніматорів є кілька конфесій. У Києві ми маємо намір прийняти групу ТЗ в наші нові структури, яка поки що на початках, і, якщо Бог дасть, провести соціальну екуменічну роботу у співпраці з православними та протестантами. Це маленькі ознаки, але я вважаю їх важливими, що з часом можуть залікувати рани, розділення і привести до нової єдності між християнами. Саме це ми бажаємо, щоб ми могли бути знаком єдності Божої любові через ці три ознаки – бути зіркою, бути знаком молитви, як зараз, та бути знаком милосердя. Бути тут єдиним сьогодні – це вже ознака єдності та миру для всього світу та для України. Нехай Господь підтримає наші бажання та наші зусилля спільно працювати для християнської єдності, а Святий Дух просвітить нас на нові шляхи, які ведуть до єдності та миру. Амінь. Слава Ісусу Христу!